Готові до переговорів з Росією. Центр Разумкова провів соціологічне опитування серед мешканців тилових міст України. Згідно з його результатами, 44% українців вважають, що настав час для початку офіційних переговорів між Україною та Росією. Найбільше прихильників такого сценарію розвитку подій на півдні. Там 60% мешканців за переговори. Найнижчий показник серед тих, хто готовий до діалогу, на заході – 35%. В порівнянні лише 33% жителів східних регіонів згідні на переговори. Водночас абсолютна більшість опитаних вважають, що заради припинення війни Росією Україні не потрібно погоджуватись з умовами Путіна і віддавати росіянам українські території. Так, зокрема, 83% українців не погодяться, аби українські війська виводили з адміністративних кордонів Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. До того ж, 84% людей проти, аби ці регіони віддати росіянам. При цьому 51% вважає звільнення України від російських військ у кордонах 1991 року мінімально необхідною умовою для укладання мирної угоди. Водночас майже 26% хочуть звільнення територій по лінії розмежування початку 2022 року. Окрім того, під час опитування аналітикам вдалося дізнатися думки людей про ухилення від мобілізації. Згідно з результатами, 46% респондентів вважають, що бути ухилянтом під час війни не соромно, і тільки 29,1% громадян не погодились з цією тезою. Зазначимо, що участь в опитуванні взяли понад 2000 респондентів віком від 18 років з усіх областей України, окрім окупованого Криму. Каріна Нечитайло, телеканал НТА. Thank you.